Собака людині друг, втім, не завжди. Директорка 19-ї школи каже, учні подвір'я ділять разом із псами. Здебільшого все закінчується благополучно. Проте неприємних ситуацій вистачає. Випадки того, що безпритульні тварини травмують і дітей, і дорослих, є у нас упродовж будь-якої пори року. Буквально 2 тижні тому на цьому місці, коли батьки чекали дітей після школи, то був травмований дідусь одного з наших учнів. Не бракує безпритульних собак і поза школою, підгодовують їх жителі багатоповерхівок. Вони ж забезпечують тварин дахом над головою. Деяким собакам дають навіть імена. Гаврило от бігає. Це ви його так назвали Гаврило? Гаврюша. Гаврюша, а ви сюди. Обіжає тебе тут, Гаврюша? Обіжає? Готують стабільно. Про пса піклуються місцеві жителі. Кажуть, шкоди той не робить. Весь день бігає за автівками. Таких, як Гаврило, тут вистачає і щоразу їхня кількість росте. На базар привозять і лишні в селі. Їх сюди випускають, і вони тут отак приблудні стають у нас. Попри стерилізацію, собак у Рівному не менше є. Зустріти їх можна у будь-якій частині міста. Поміж людей здебільшого живуть дружно, втім випадки агресії – явище теж не поодиноке. Травматолог В'ячеслав Наумчук за роки практики набачився різного. Каже, здебільшого люди звертаються із незначними покусами. Січня місяця по теперішній час було звернено пацієнтів з покусами не тільки собак, а й котів. Бродячими тваринами 47 пацієнтів, із них отримують щеплення вакциною з профілактичною метою від сказу 13 пацієнтів. Додає, якщо невідомо, яка собака вкусила людину, то пацієнта лікують стаціонарно. Пси рідко нападають першими і без причини, каже ветеринар Павло Лук'янець. Аби не наражатися на небезпеку, із безпритульними тваринами ліпше не контактувати. На злих людей, для людей, які випромінюють, виділяють якусь негативну енергію, собаки, зокрема собаки, реагують так само енергетично негативно. Не провокувати собак, ну це так, я думаю, що кожен знає, не робити різких рухів, бажано обходити. Не лише собаки бувають небезпечні. Речниця патрульної поліції зазначає, жорстокості зі сторони людей не менше. Проблема – це ж не тварин, проблема в людях. І навіть агресивні тварини, які становлять небезпеку, це насправді відповідальність людей. Бо ці тварини не впали нам з неба. У місті працює стерилізаційний центр. На нього щороку виділяють кошти з міського бюджету. Втім, впоратись із проблемою безпритульних собак у місті тут, вочевидь, не можуть. Зараз там перебуває близько 100 собак. Наталія Ющук каже, бракує як робочих рук, так і фінансування. Фінансування центру відбувається згідно чинної програми 17 по 21 рік. Це виділені з 17, 18, 19, 20, 21 по 800 тисяч. З них ще забираються деякі кошти там, для притулку пані Аліси, вони є невеликі, але вони забираються. От, із цих коштів спочатку розділяються на зарплату працівникам, це є захищена стаття, на стерилізацію. Собаки радіють від будь-якого прояву людської уваги. Як-не-як, у них собаче життя. Вадим Мороз, Володимир Захаров, Богдан Корбяк та Денис Коломис, телеканал ITV.